Яка небезпека загрожує дитині в сучасному і часом жорстокому світі? Те, що вони не читають книжок, їдять багато солодкого чи сидять за комп'ютером, звичайно, все це так. Але є біда набагато страшніша, про яку навіть важко уявити. Такого незвичайного експерименту нас підштовхнув недавній випадок з викраденням в Миколаєві 10-річного Платона. Хлопчика викрав 48-річний чоловік. Підійшов до дитини на дитячому майданчику і повів хлопчика за собою в сторону лісопосадки. І, на жаль, такі випадки не поодинокі. За сценарієм я буду підходити до дітей, пропонувати їм різні цікавинки і уводити за собою. За всім цим спостерігали батьки дітей, які у відповідальний момент з'являлися і вичитували своє чадо, якщо вони йшли з незнайомкою. Або хвалили, якщо діти все ж не погоджувалися на вмовляння. Привіт, а як тебе зовут? Маша. А можна тебе покатати, Маша? Можна тебе покатати? Пішли і покатаю на качельках тебе. Пойдем на машинках покатаемся, я тебе мороженое куплю, пойдем? Хочешь мороженое? Ніякі вмовляння на Марійку не діють. А, і що ти тільки з папою пойдеш, да? Ну ладно, хорошо тогда, пока. Молодець. Я Іра, а тебя как зовут? Матвей. А що, вам нравится здесь играть? Да. А пойдемте на машинках покатаемся, я мороженое куплю. Мне просто скучно одной, не с кем поиграть. Пойдем? Да. Ну идемте. Брат и сестричкой дуже легко погоджуються піти зі мною. А вы не боитесь, что родители будут ругать на вас, нет? Нет, мы не боимся. А чего? Сами ругают. А что, вы так часто уходите с чужими людьми? Это наши родители. А я же вас не знаю, я же чужая вам. Вы не боитесь? Я Варя Алексеева. А я Ира. Ну ты не боишься со мной идти? Повертаємося до батьків. Слушай, пошли на машинках покатаемся, а то мне так скучно одной. Нельзя. Что-что? Нельзя. А чего тебе нельзя? Пошел в фонтан, а я только переболела. Спочатку хлопчик відмовився, тому що сказав, що йому не можна, він хворий. Я продовжую вмовляти. Але все марно, малюк повертається до мами. А хочеш ще покататися? А чого? Ні. А то мені одної не з ким, я хотіла кого-то собі... Коротше, така велика машинка, і там треба вдвоєм сидіти. Поїдемо, покатаємося? Ні. А чого? Не хочу. А що ти хочеш? Дівчинка хоче до мами. Ця дівчинка трохи старша за віком. Пойдеш, поможеш мені, пофотографуєш? А я тебе потім мороженое куплю. Або шоколадку, що ти любиш більше всього. Ні одну фотографію. І дуже хочеться піти, але каже, що тато дивиться. Чо, а якщо б він не смотрел, пішла б? Ну, одно і скучно, вони там такі великі, там руль такий великий, треба, щоб вдвоєм сиділи. Пойдеш зі мною? А потім ще шоколадку купимо. Дуже легко погоджується. А я одна, і нікому мене сфотографувати. Можеш мені там возле того дерева піти сфотографувати, а потім вернемо? І ми йдемо. І цей малюк теж пішов. І на моє запитання, чи не засмучаться батьки, що він пішов, відповів. Нічого страшного. А може підемо на машинках покатаємося? Як тобі? А чого? А чого? Пошли, мороженое купимо. А ця дівчинка так злякалася, що мені навіть стало ніяково. Боже, мене зараз серце стане, я тебе налякала, вибач, будь ласка. Я хороший, ну ти молодець, завжди так делай, ні з ким чужим не ходи, хорошо? Вони просто делають це експеримент. Так що ти не переживай. Все, прости мене, пожалуйста, моя хороша. І наостанок порада. Щодня нагадуйте про техніку безпеки своїм малюкам, адже діти – це найцінніше, що у нас є, і їх добробут в наших руках.